Олег Ляшко, Радикальна партія. Питання лічильників, безумовно, важливе. Але давайте не імітувати, що вирішуєте всі проблеми людей. Тому що не менш важливе питання – це вартість комуналки. Коли 90% свого доходу українська сім'я повинна платити за комунальні послуги. І якщо ми вирішимо проблему лічильників, не вирішивши проблеми зниження тарифів, це обманювати людей. Що пропонує команда Радикальної партії? Безумовно, лічильники мають встановлюватись індивідуально на кожну квартиру, щоб людина платила стільки, скільки споживає. Але яку ціну сьогодні українці платять за газ? Коли собівартість власного українського газу максимум 2,5-3 тисячі гривень, а ми платимо по 7200, а на Кіровоградщині он пропонує облгаз 9 тисяч гривень за тисячу кубів газу платить. Тому команда Радикальної партії вимагає від влади перегляду ціни на газ і встановлення об'єктивної, а не грабувати людей, прив'язавши ціну на газ до імпортного паритету. Ми добиваємося збільшення видобутку власного газу, тому що чим більше свого газу, це енергетична незалежність країни і не треба купувати імпортний газ. Ключове – енергозбереження. У бюджеті на наступний рік 70 мільярдів гривень на субсидії, фактично на консервацію бідності і залежності, і менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Людям кажуть, ідіть в банк, беріть кредит, міняйте вікна, двері, ставте нові котли. Не дає банк кредиту, тому це має робитися за рахунок коштів державного бюджету. Енергомодернізація, енергозбереження, збільшення видобутку власного газу і головне подолання корупції на енергоринку. Чи знаєте ви, що НКРЕКП знову намагається ввести абонплату, щоб кожна українська сім'я на 300, на 400 гривень платила більше. Ми проти корупції на енергоринку, яка внаслідок цього блокують, грабують українських громадян, збагачуючи олігархів. Дякую. Будь ласка, Максим Курячий від блоку Петра Порошенка.